Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, оці пері новини. Для вас працюють Марія Трубошенко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події понеділка та вихідних – далі у випуску. Дніпропетровщина з понеділка з 18 жовтня у червоній зоні карантину. За минулу добу в нашій області майже 800 нових хворих на COVID-19. У той час, як одужали 166 мешканців, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Разом із Дніпропетровщиною до червоної зони потрапили ще три області – Запорізька, Одеська та Донецька. Відповідне рішення прийняли на позачерговому засіданні Державної комісії з питань техногенно-екологічної небезпеки та надзвичайних ситуацій. Загалом в Україні минулої доби майже 10 тисяч нових недужих. В антилідерах – Одеська, Харківська, Житомирська та Львівська області. Наразі в Україні у червоній зоні під небезпеки 5 областей. Це саме, зокрема, сталося через легковажне ставлення і до вакцинації в тому числі. І ця ситуація, вона не залишила жодного іншого виходу, аніж посилити саме в цих областях карантинні обмеження, що і було прийнято на позачергових засіданнях комісії ТЕБ та НС. Не виключено, що найближчим часом червоний рівень може встановити також в інших областях, тому саме зараз у кожного громадянина України є вибір – зробити щеплення або й надалі жити в режимі посилених протиепідемічних правил. Через червоний рівень під небезпеки школярі Дніпра з 18 жовтня на дострокових канікулах. Про це заявили у міському департаменті гумполітики, у той час як дитсадки працюють у звичайному режимі. Критичну межу за кількістю хворих перетнули в лікарні імені Мечникова. Генеральний директор закладу Сергій Риженко зазначає, темпи зараження на ковід втроє перевищують торішні показники. Медики працюють на межі можливостей. Додають, понад 90% ковідних випадків – штам Дельта. Смертність здебільшого серед людей 30-40 років. Зі 180 ковід-пацієнтів лікарні вакциновані лише шестеро. Людей доставляють до нас в дуже важкому стані. Сьогодні вже не видержує апаратура, дуже важка ситуація. Темпи втроє виросли. І ми будемо робити все, щоб дати шанс кожному вижити. На сьогодні у нас на ранок наявність 27 закладів з ліжковим фондом 4890 ліжок. А завантаженість? Завантаженість 77%. У Слобожанській громаді привітали ветеранів АТО та згадали полеглих воїнів. Урочистості провели біля пам'ятника захисникам України, які відкрили цьогоріч у День Незалежності. За 7 років бойових дій на Сході незалежність країни боронили майже 300 мешканців громади. 4 з них віддали життя. Потім, як ми допомагали вижити їм в цьому Черкаському, коли були всі приміщення зруйновані. Як нікому війна на сході країни близька Надії Павлівні. З перших днів бойових дій жінка купувала їжу та одяг для військових, всіляко намагаючись допомогти бійцям. А згодом її син, не сказавши ані слова, пішов боронити Україну. Багато разів була на передовій, багато бригад. Я вже не знаю, знаєте, збилася з рахунку скільки. Там мене кругом пускають, знають. От останній раз навіть на Тарікон забралася до Кучаївських. Саме завдяки таким волонтеркам та тим, які служать у війську, свято вже давно вимагало перейменування. У День захисників і захисниць України, переконаний ветеран АТО Андрій Чорний. Дуже правильно, що сьогоднішнє свято, воно вже перестає бути святом для всіх чоловіків, коли всі жінки поздравляли всіх чоловіків, а стає лише святом тільки для тих, хто дійсно захищає свою батьківщину. На честь тих, хто захищав і захищає Україну на Сході, хто повернувся додому, у Слобожанському встановили пам'ятник захисникам України. Саме біля нього і пройшли урочистості. Зібралися учні шкіл, ветерани, мешканці громади. Цей пам'ятник символізує всіх захисників України, які боронили нашу землю, і наших дітей, наших жінок, наших батьків.
У громаді вважають, це місце не лише об'єднує людей, але й сприяє патріотичному вихованню молоді. Наші хлопці зараз віддають свої життя заради нашого мирного неба, щоб ми жили у мирі, щоб не було війн на нашій території. Український воїн, по-перше, це захисник своєї вітчизни, це, як би то мовити, обличчя країни. Тобто він показує, наскільки країна сильна та незалежна. Він завжди буде її захищати. Із Слобожанської громади боронити східні кордони України пішли 283 мешканці. Четверо з них вже ніколи не повернуться з поля бою. У громаді намагаються допомогти всім ветеранам АТО. Забезпечують житлом, виділяють земельні ділянки. Родини тих, чиї сини та чоловіки заплатили за незалежність власним життям, отримують грошову допомогу. Олександр Тущенко, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». 95 років вони від трудовій відзначили День села. Ярмарок із домашніми смаколиками, алея з роботами народних майстрів, святковий концерт і багато подарунків усім, хто трудиться, розвиваючи село. Невитродівчани святкували весело і гамірно. Чим пишається громада і над чим ще працюватимуть – далі в сюжеті. Майже 5,5 тисяч мешканців 9 сіл об'єднала навколо себе Нива Трудова. Щоб святкувати 95-річчя, наполегливо працювали, залучали субвенції з держбюджету, ремонтували та будували задля покращення добробуту селян, говорить голова Невитродівської громади Ірина Пелецька. Ми в цьому році отримали на забор вокруг школи. І ми в цьому році отримали на кришу в Домі культури. Участвували в конкурсі, Криворожцемент об'являв конкурс, ми в ньому побіділи, около мільйона нам виділив Криворожцемент на реконструкцію нашого парку. Допомагає Ниві Трудовій розвиватися й найбільше підприємство, яке входить до холдингу – КСГ «Агро». Там працюють майже 200 місцевих. Вирощують 110 тисяч голів свиней на рік. Ми допомагаємо в ремонті дорог, зокрема, також допомагаємо у підтриманні очисних споруд і допомагаємо у підтриманні електричної інфраструктури. Мешканці Ниви Трудової, яких ми питали, щасливі жити тут. Кажуть, для них це найкраще село. Я сюди приїхала в 72-му році і ще була дитиною, і мені вже 60 років, я його дуже люблю, це село. І нема кращого села, правда. Чистеньке село у нас, дуже гарне, хороше, трудяться наше комунальне підприємство, прибирають, нравиться нам в селі. Домашні наїдки та наливки, пиріжки, ковбаси, шашлики, стейки та плов просто з печі. На святковому ярмарку від ароматів паморочилося. Готували всі ми, комунальне підприємство Ниво-Трудівське, весь наш колектив дружний, всі допомагали, всі готували. У нас вареники з капустою, у нас ковбаси, кров'яночка, домашня ковбаска, у нас гарбузи запечені. Народні умільці теж дивують. Від поробок, в'язаних шапочок, шкарпеток, вишитих рушників, розписаних дощечок та шкатулок очі розбігаються. Ніна Федорак торгує різнобарвними подушечками на сільці, килимками, сумочками. Каже, за добу може зв'язати один виріб. Де побачу, що намальоване, то я ніч не буду спати, буду думати, як воно зроблене. А зроблю, вже на мене дочка кричить. У День села у Ниві Трудовій відкрили меморіал воїнам АТО мешканцям громади, які загинули, захищаючи Україну на Донбасі. Нивотрудівчан, які розвивають громаду, нагородили грамотами, вручили подарунки. Люди року села Нива Трудова! А місцеві творчі колективи розважали односельців до вечора. А в селі крабанчик в кожній хаті, а в селі усі дітки литкаті. Галина Ізмайлова, Роман Вишинов, Open News, телеканал «Відкритий». Це була остання інформація на цю годину. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритими, нехай ваш день буде вдалим.